Двох дітей 8 та 9 років, які травмувалися в аварії на Вінницькому шосе в обласному центрі, госпіталізували до міської дитячої лікарні. Вони наразі перебувають у реанімації, діти у свідомості. Стан їхній важкий, але стабільний. Зараз вони проходять обстеження. У обох дітей закрита черепно-мозкова травма різного ступеня важкості. І всі необхідні спеціалісти зараз зосереджені біля цих пацієнтів. Ще одна дитина у вкрай важкому стані знаходиться у Хмельницькій обласній лікарні. 11-річна дівчинка в результаті ДТП отримала політравму. Її протягом 2 годин оперували 6 спеціалістів. Пошкодження голови, пошкодження рогівки ока, пошкодження обличчя, пошкодження легені, пошкодження нирки. Найважче було це пошкодження нирки. Але вроді би нирку спасли, не видаляли. Стан дівчинки важкий, стабільний. Вона знаходиться в відділенні реанімації під залишковою дією засобів для наркозу. Перспективи, враховуючи вік, досить хороші. Ми надіємося, що все буде добре з нею. Як повідомив Олексій Підмурняк, у відділенні нейрохірургії Хмельницької обласної лікарні знаходиться і мама 11-річної дитини. У неї закрита черепно-мозкова травма. Серед травмованих у ДТП і водій автівки Роман Миколаїв. Після аварії його у супроводі поліції доправили у Хмельницький міський травмцентр. Госпіталізації він не потребував. Тілесні пошкодження були неважкі, потерпіли був оглянути всіма спеціалістами, була надана відповідна допомога і в супроводі працівників міліції він покинув міський травмцентр. Надія Драганчук, Олександр Клопотюк, новини Поділля Центр.